зручності, звичайно ж, є. Так як для двірників, так само ж, як для жителів будинків. А нам, двірникам, стало краще. По-перше, в під'їздах стало чище. Біля контейнерів убирається регулярно. Середина клапан миється, ежедневно миється. Трактор, тільки під'їхали, битовий мусор виложили, все вивозиться. Машина, мусор з капсули забираються ежедневно. Були великі труднощі з, опять же, з собаками, з тим, що сміття розлітається, з тим, що треба прибирати. Тобто постійно двірники повинні бути біля контейнерного майданчика. Зараз цього нема, тобто сміття, воно, скажімо так, фасовано в трьохкубовий контейнер, його не видно, нема ніякого запаху, воно не літає. Ми йдемо тільки цим шляхом, тільки напівзаглиблені контейнери по всьому місту. І в мене вже в цьому році, ну, більше 30, мабуть, звернень від громадян, там, із Масанів, із других районів, що встановіть у нам. На цих майданчиках, які ми зараз це будуємо, там же ж від 4 і більше, тобто контейнерних контейнерів. І це перший крок до от іменно роздільного сміття. Пройде ще трішки часу, ми до нього, до цього всі привикнемо. Люди, і нам нічого не коштуватиме цього зробити на кожному контейнеру там скло, там папір, пластик, органіка. Все.